Дякую. Актуальне питання. Хочу сказати, що моя політика не змінна. З першого дня, коли я сюди прийшов на посаду, ми зазначили, що ми відкриті абсолютно для всіх. Немає, напевно, жодного журналіста, який би не отримав інтерв'ю, до якого б ми не прийшли до студії. Да? Звичайно, це все потрібно планувати, відповідно, тому що у нас дуже щільний графік тощо. З приводу того, що ви сказали, з приводу державних коштів, приватного піару, нам ці факти стали відомі. Дійсно, я хочу сказати, що жодної державної копійки на якийсь піар тощо досі не використано, і цього не буде зроблено і в подальшому. Департамент на сьогоднішній час виконує повністю свої функціональні обов'язки. Та повністю, я це ще раз підтверджую. Тому необхідність для того, щоб залучати додаткові якісь структури, компанії тощо, у нас немає.